Охорони дуже мало. Є небезпека, що там заміновано. Зараз провіряють. Ми були тільки на п'ятачку. Подожди. Свобода – это не вседозволенность, это большая разница. Прекратите. Я не понял. Відступили 2 роки назад. Всі. Відступіть, будь ласка. Ми запускаємо зараз вас на територію. І я вас дуже прошу, щоб ви організовано стали збоку. Потім ми групами будемо один. Одних завели, других відвели. Вы уже на родине президента, буквально уже. Вот. Осталось только на улицу уехать, и все, где он жил. Поселок Раздоловка раньше, начиналось его детство. Учился в 34-й школе. Сейчас такая там школа встроена. Там такая, вы не узнаете. А, вы их не знаете, не видите, да. Там такое все. Молодец. Мы ищем дом Януковича. Где он находится? Кого? Дом Януковича. Пойдемте со мной. Пойдем. Тут рядом. А я Януковича не знаю. Отца хорошо знаю, здоровался, разговаривал. Мать знаю, эту мачеху. Сестер. А самого Януковича, он вырос, я его... Можете зайти. Что они бедно жили. Отец машинистом паровоза работал. Федя, Федор. Да, мать нигде не работала. Их 3 детей было. Вот кухонька завалилась полностью. Але таких як кухні в Конці нема, бо там тільки приносили і вони там, напевно, сервіровку робили. Басейн, тут сауна, тут спорткомплекс, більярдна, боулінг, спа-салон. Тут можна просто запустити так, як оздоровчий комплекс зробити. Хонку то вже окремий варіант, бо то не знаю. Можна готель там зробити, дорогий. Там є, хватає кімнат таких. Можна музей, але музей, уявіть, що скільки людей почне просто переходити, топтати, рухати, шкрабати і тому подібне. Петро зі Львова живе у Межигір'ї з 22 лютого. Він не входить до жодної сотні чи партії. Простий активіст Майдану, мов привид, цілими днями сновигає безкінечними коридорами та підземними переходами резиденції Януковича. У нього ключі від усіх дверей. Гуцульський костюм Петро знайшов тут. Він каже, що так вдягали прислугу президента. Все зроблено як в настоящій церкві, тільки воно зменшено раз 15, да? І зверху там нема іменно над нею Христа, так як в церкві. Може бути серебро з золотом, не знаю, ще осталось, бачиш? Можуть сучасні бути, можуть, старі вряд ли. Ще є, чашки, шмашки. Осталась його камізелька, так? Німецька така. То оранжева я не знаю, чи є. І що?
Мені будуть як штани. Наприклад, Путін чи Медведєв до нього звертались як до царя, коли дарили подарки. Ну, кажу, коробки такі, то ваше превосходительство, там є в мене записано там, конвертик, да, і там пише вашому превосходительству Віктору Федоровичу. Що тут ще є? Керівник Rolex, да? Ось є коробка тут. Ну, навіть приблизно знаю образно, деяка коробка. Ні, то всі були пусті повністю. Тут був годинник, а то не Rolex, а Rolex оце, да. Коробка з Rolex взагалі. І з простим народом, що общався з простими людьми. Ну да, тут от, да, в царстві тут походив, десь поїхав, наприклад, да, там, до Путіна, чи поїхав в другу країну, теж десь його прийняли, теж по-царськи, там, всюди по-царськи, ну. І на його думку ніби все добре, да, і вау. І... Я за Януковича. Почему? Потому что какого черта там стоять на этом? Что они хотят? Что они хотят? У евро? Оно надо, то и евро. Налаживается, а что теперь сделать? Они думают, что лучше и будет якийсь. Не, лучшего не будет. А что, если не Янукович, ну кого можно поставить? Скажите, кто там есть? Кто вот там в Киеве? Кто там сидит? Кто справится с такой должностью? В Донецкой области, говорю, живется очень сложно. Алло, Ань. Я говорю, что ты долго, говорю, не брала трубку? Нет, я уже не выпил, говорю, я уже, говорю, иду. Заходите. Почты нема. Открыто. Гости. Здравствуйте. Иди. Я не знаю, кто там. Заходите. Закрывай дверь. Сейчас. Бабушка, что будем говорить за Януковича? Нравится тебе наш президент? А как же, мне все. Сосед нас не обижал, хорошо к нам относился, а что? Хороший. Он Вот такой вообще могу мужик. я. Мужик хороший. Да. Продукты есть, обуты, одетые, дом отапливается газом уже Добавляет давно. пенсию как-никак, а Янукович нам добавляет. Хоть понемножко, по 20-ки, по 10-ки. А вот этот раз получили по 50 рублей с лишним. 59 тебя. Да. Да. Без рубля 60. Пусть добавляют, люди бедуют, вот ходят, просят. Тут женщина одна, мы даем их каждый раз к нам, а это до соседей вот других. Никто не откроет. А нам только позвонила, да. То хлеба дам, то яички дам. Выношу яички. Бабушка говорит, ты богатый, яички. Картошки даю. Да, приходят с детем на коляске, просит. Хлебушка отрежьте. Отрежем. Бабушка сама пекет хлеб, муку покупаем. А там можно Иди погрейся. посмотреть? Иди, Посмотрите, иди. тут Ой. больше бедноты у нас. Богатых у нас мало. Хватаете, Есть. Ну, сейчас забогатели, сейчас магазины за 20 лет, некоторые уже забогатели машины и Тойоты. Вот это я купила в магазине, а это плюш. Позашивала, да и все. Большинство на хлебе живут, побольше хлеба берут, а мясо не возьмет. А вы мясо едите сейчас? Мы курятину больше. Мы при Союзе столько курей не съели, как сейчас. Вот такие.
Такий фазан, сякий фазан. Кто ж птичек кормить будет, Дима? Никого ж нету, ни прислуги, ни персон. Что, пожалеем птичек? Да возьмем с собой. Мы пришли посмотреть просто, как президент живет. Ну это ж просто, я не знаю, для одного человека такую построить, когда он за 4 года, сколько он... Рве кришу, зносить, да. Це неймовірно. Да, це людина дійсності, яка страдає клептоманією. Цього для людини не потрібно. Улыбайся, Вань. Навіть я у міліціонера питав, такий, от наверху тільки що був, я з ним говорив, кажу, от ви там стояли проти нас. А що ми могли зробити? Кажу, ну треба було кинути ті щити і прийти до нас. А як я можу кинути, якби мене так, трибунал, не трибунал, закриють, так? Кажу, тебе закриють, да? О, я приїхав і реально знав, що я додому вже не можу вернутися, бо і коктейлі в мене робились, був налажений цілий конвейер. Почали вони тоді стріляти, я обійшов, хотів киднути камушком в Беркута, да? Може, думаю, попав, але він попав ще й в мене. Коли прострілили руку, да, то вже я зрозумів, що тут буде весело. Саме перше приїхав, я сів, мається на увазі, присів на камні, вдів прапор наверх, от зараз як я в ньому присів. І хто знав, що то повстанчий прапор, той фотографувався. Хто не знав, той підходив, питав, що, як, що за прапор. З деякими людьми познайомився з самого початку того, що було. Зараз вам покажу, як ми живемо. Зі мною є ще дід, якщо він спить, то нікого. А потім його розбудуть, бо він приліг зараз. Теж з перших днів зі мною. Так, заходь, присядь. Ти присядь там на стільчик. Нічого, всі помістимося. А де третій? А прийшли до влади голодні. Все. Понеслося? Голодний же ж буде їсти, поки не. Мені вистачає, да, я заробляю добре, мені вистачає. Мені більше не треба. Ні унітазів золотих, ні машин дуже дорогих і так далі. Я не стараюся. Є дуже багато теж людей, які не стараються. Є зі мною дідусь, старий теж, якому 76 років. Він стоїть тут теж не за то. Хоч міг до сих пор заробити і міг сюди не теж приїхати, не на дешевій машині. Але він за своє життя, не старався вкрасти і накрасти. Докрутився педаль. Я ж сюди не зайшов, щоб зайти і тут жити. Я зайшов, щоб тут оставити, зберегти, щоб показати людям, що було. Преса приходила, знімала, і воно, тут кожна кімната і все, що зроблено, то як витвір мистецтва, то гарно зроблено. Тому люди приходили, знімали, це було красиво. Ці підсвічники, ніхто ж на плечах не буде тарабани. Комусь то передасться, і воно збережеться. Тут реально можна було жити автономно, без нічого. Тут своє молоко, своя сметана, свій сир, свої продукти вирощували в теплицях. В тирі, чи навіть можна не виїжджати, в тирі робили патрони, тому подібне, під зброю любу.
дуже багато різних калібру гільз. Ну, тут можна було, кажуть, не виїжджати за територію, тут можна було жити. Вы еще неделю назад, скажите, могли о таком подумать? Да, 3 дня назад. А ну. Как его хоть держать? Что значит Нет, нищеброд? зато не держится. Держится там, где рукоять только, да. А ну, ты смотришь кадр. И так тоже, ну, типа вообще никто не бьет. Ну, вообще. Олег, ну кадр смотри. Ну. У тебя поза красивая. Фотосессия, наверное, За партію регіонів, за стабільність. Ми, мабуть, до виборів не доживемо. Я умру, закопаю деда. Я вже з бабушкою, на бабушку і на себе пам'ятник заказав. І в сараї фотографії, да, з гранита. 180 кілограм. Еле 4 чоловіка занесли у сарай. Плиты, 2 плиты и памятник. Сыну показали, а невестке не говорили. Сын, думаю, такой памятник нам, когда мы помрем, не поставить. Он стоит 9 или 10 тысяч я заплатил. Привезли, сложили в сарае. Да. Ради чого вмерли? Вмерли. Щоб ми жили, як люди. Діти наші. Там биті, поняв, напевно, виходила гадіна і дивилась і думала, що він ще цар над всіма. За що вмер? За того на кусок. Повішати, на палю посадити. Він навіть не бачив, що твориться на Майдані. Там на Майдані були такі люди, що йому там хтось, він не бачить. Каже, так є інтернет, є телевізор, як не бачить. Можна запитатися, ну ти ж якось, ну, вроді, хазяїн країни, як ти це там представляв. Можеш поцікавитися, можеш забрати, можеш зупинити, можеш вийти до людей. Ну, що я не розумію, чого виходити і боятися людей, чого, ну, охороняти себе, зразу обставити охоронцями, там, сотнею, другою. Тут ж ходили люди, ну, ті, що робочі, десь, коли він був, десь сказали, що ховались. Якщо десь хтось його побачив, ту людину, то лишали там премії чи чого. Петро з гордістю запевняє, що сам собі господар. Дідові, з яким пройшов усю революцію, пообіцяв повернутись додому після повної перемоги. І зараз ще не час. Нам всім треба мінятися самим. Влада не поміняється, вона та сама, вони уваги не звертають на нас, ну на нижчих людей від них, вони просто і далі не звертають уваги. Там того берега, бач, не видно взагалі.